На виконання завдань керівництва держави та уряду прикордонники спільно з представниками митниці забезпечують безперебійний та позачерговий пропуск транспортних засобів, які перевозять пальне. Зокрема, проведено взаємодію з представниками суміжних країн, які також пішли на зустріч представникам України та також позачергово приймають транспортні засоби, які перевозять бензин та дизельне пальне, також пропускають на виїзд. У випадку виникнення черг на державному кордоні таким транспортним засобам надається пріоритет у перетинанні кордону з виділенням в тому числі додаткових смуг для руху. Мене звуть Ігор. Раніше були черги з бензовозів, я водій бензовозу. На сьогодні ніяких черг немає. Скорочена процедура оформлення до мінімуму. На сьогодні все прекрасно. Позачерговий запуск транспортних засобів, які перевозять паливо, у випадку накопичення транспортних засобів, які перевозять паливо. Спільно з працівниками поліції здійснюється супровід даних транспортних засобів до пункту пропуску та їх оформлення по окремій смузі руху.